Комфорт для пацієнтів. Асоціація медичної та благодійної допомоги «Франція-Україна» передала Дніпровській міській клінічній лікарні номер 4 нові меблі та ортопедичні матраси. Використовувати їх будуть у відділенні токсикології. За словами завідувача, такі придбання стануть у нагоді у першу чергу для хворих в стані коми. Наразі це вже 9-й медичний заклад, що отримав подібну гуманітарну допомогу. В облдержадміністрації запевняють, що не останній. Это все необходимо сегодня для отделения токсикологии 4-й больницы. Здесь проходят реабилитацию наши воины из АТО. Вот, много переселенцев также проходят здесь реабилитацию с токсикологическими отравлениями. Необходимость их была давно. И те 4 кровати, которые есть в медицинском облучении, конечно, не решают нашу проблему. Мы надеемся на еще хотя бы на 10 таких кроватей. Нам нужен, в принципе, кроме инвентаря, который необходим в палатах, нам нужно медицинское оборудование. Мы получили из этого фонда аппараты для гемодиализа, который сейчас находится в стадии установки, и некоторое еще диагностическое оборудование.